Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, голова Ради міністрів Італії Джорджа Мелоні, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо. Дорогі друзі України, дорогі українські народи, сьогодні ми у дуже символічному місці у Гостомелі. Саме тут Путін хотів виграти битву за нашу столицю, битву за Київ, ключову битву того бліцкригу, який він планував. І саме тут він зазнав першої і фундаментальної поразки, коли наші воїни знищили десант російських вбивць і не дали Росії створювати тут її плацдарм. Світ побачив найголовніше, побачив, що будь-яке зло може бути розбитим, і російське не виключення. На той момент вже кілька поколінь у Європі не бачили таких битв, масштабних битв за незалежність. І дуже довго панував страх дійсно реального спротиву Росії. Цей страх був спалений спочатку саме тут, на злітній смузі аеропорту Гостомелю, а потім в багатьох інших місцях битв, де наші люди абсолютно хоробро стали на захист себе і свого дому. Тоді багато хто у світі ще не почав вірити Україні і в Україну. Тоді ще ніхто не міг точно знати, що ж буде не просто через 2 роки, а через кілька тижнів. У нас було менше зброї, але вже тоді українці довели, що ми можемо воювати, можемо боротись, будемо боротись, що ми сильніші, ніж будь-яка геополітика. Єднання людей може зробити більше, ніж будь-який диктатор. А сміливість, звичайна народна сміливість, перегортає навіть такі сторінки історії, які здавалося, ніколи не завершаться. Українці не зрадили своїй незалежності, світ не схибив, не помилився та підтримав Україну. І ми дуже вдячні нашим друзям, нашим партнерам, ми дуже вдячні світові, наші воїни і мільйони звичайних людей, які долучилися до захисту держави, проявили найкраще, що є в них, найкраще, що є в людській душі. І саме тому, попри всі складнощі, попри всі сумніви, погляди світу заради все одно спрямовані на Україну. Наша доля залежить тільки від нас, і ми можемо досягти наших цілей, цілей миру, цілей українців. І ми робимо це. І російське божевілля не пануватиме на нашій землі, у нашому морі, у нашому небі. І я пишаюся кожним українським воїнам, які знищують окупанта та захищають свої позиції, а отже, захищають всіх нас, всю Україну. Усі російські вбивці, починаючи з Путіна, обов'язково відповідатимуть за все те, що вони наробили. І ми забезпечимо для України справедливість. І завдяки цій нашій битві світ обов'язково переконається знову, що немає нікого сильніше, ніж народ, який вірить у себе. Це одне з найважливіших правил, і це правило життя у світі. Народи мають вірити в себе, щоб нікому не дозволити зламати життя. Я пишаюся нашими людьми, пишаюся нашим українським народом, і хай ми усі будемо гідними тих наших найхоробріших людей, які в різні часи боролися заради України, боролися заради свободи та віддали своє життя, щоб Україна могла жити. Я прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших полеглих героїв. Дуже дякую. Дорогі друзі, Урсула, пані президент, Джорджа, пані голова уряду Італії, Олександр, пане прем'єр-міністр Бельгії, Джастіне, пане прем'єр-міністр Канади. Я дякую вам за те, що ви сьогодні тут і з нами, і протягом всієї цієї війни. Ви з нашими людьми, з українцями, ви з Україною. Дякую, що ви допомагаєте нашій державі захищати наших людей, зміцнювати їх і зміцнювати наші можливості та українську мотивацію. Це надзвичайно важливо знати, що Україна може спиратися на таку підтримку, як ваша. За 2 роки у співпраці та єдності з вами, дорогі друзі, та з усіма нашими близькими друзями, з нашими партнерами ми реалізували багато спільних завдань. Головне, тисячі наших міст, тисячі наших сіл врятовані від знищення окупантами. Україна збільшує простір своєї безпеки та арсенал власних можливостей. Зокрема, ми змогли оновити наш український оборонно-промисловий комплекс та виходимо на такий рівень виробництва власної зброї, який дозволяє нам повертати цю путінську війну додому, в Росію. І ми долаємо усі виклики нашій єдності та забезпечуємо здатність світу нарощувати тиск на російську державу, на їх систему і на їх економіку війни. Я дякую за кожен пакет підтримки нашим друзям, який допомагає нашим воїнам битися, державі змінюватись і нашій державі з кожним днем зміцнюватись. Я дякую за кожне санкційне рішення проти Росії і дякую за кожен крок, який дозволяє наблизити справедливе завершення цієї війни. Путін повинен програти абсолютно в усьому, як тут, у Гостомелі, так тільки так виграє мир. Дякую за увагу, дякую за те, що ви сьогодні з нами і за цю підтримку. Слава Україні! Слово має прем'єр-міністр Канади